Наприкінці 1941 року японські війська вторглися до Бірми, яка на той час знаходилась під владою англійської корони. Впевненість англійців у своїй перевазі швидко розвіялась. Продираючись крізь джунглі, японці обходили їх з флангів та знищували. Здавалося, що ніщо не здатно зупинити натиск самураїв. Розтягнуті комунікації ускладнювали постачання військ. Гори та джунглі перешкоджали утворенню суцільної лінії фронту і обмежували застосування бронетанкової техніки та важкої артилерії. Противники обороняли лише вузли доріг, річкові пристані, порівняно великі населені пункти. Театр військових дій нібито закликав до введення партизанської війни. Потребувалась лише людина, яка змогла би сформувати загони для дій в тилу японських військ, і така людина знайшлась. Це був Орд Чарльз Вінґейт, британський офіцер, який і створив головну ударну силу військ Британської імперії на Далекому Сході. У 41-му він був призначений командувачем особливими силами в Ефіопії, де зіграв вирішальну роль у звільненні країни від італійських окупаційних військ. Військовий талант та вміння Вінґейта нетрадиційно вести бойові дії отримали належну оцінку, і він був направлений до Бірми. Прибувши на нове місце служби, Вінґейт переконався в тому, що густі джунглі Бірми немов спеціально створені для ведення партизанської війни. Залишилось лише переконати у своїй правоті англійський генералітет. На щастя, командувач британськими військами в цьому регіоні фельдмаршал сер Арчібальд Уейвейл знав Вінґейта і запропонував йому створити загони для дій у тилу японських військ. Так з'явилися загони, які отримали назву «Шиндити», яка походила від улюбленого міфологічного персонажа бірманців крилатого лева Шинті, чиї зображення покривали стіни храмів і гробниць. Офіційно підрозділ Вінґейта називався 77-ю піхотною бригадою. Через відсутність у японських ВПС планування дій у небі, тактика Вінґейта передбачала вихід загонів Шиндити в японський тил з подальшим їх забезпеченням виключно з повітря. Добровольці, які вступили в загони шендитів, проходили піврічний курс навчання в таборі особливого призначення, побудованому на території Центральної Індії. Головним завданням табору було навчити бійців жити та воювати в джунглях. Курсанти отримували непоганий гарт, вчились орієнтуванню і навичкам виживання. Тривалі марші приводили деяких курсантів до шпиталю через повне виснаження, але після напружених тренувань всі бійці придбали відмінну фізичну форму. Перша операція шендитів розпочалась 8 лютого 1943 року. 3000 бійців вторглись до Бірми в глибину розташування ворога на 500 миль, знищуючи підрозділи і військові об'єкти противника, підриваючи мости і полотно залізниць. Японці були змушені перекинути в район дій загону великі сили, які мали б не допустити повернення шендитів назад. У відповідь Вінґейт, підвищуючи шанси на прорив через японські позиції, розділив свої війська на декілька груп. Розпочалась найскладніша частина операції. Шендитам належало подолати близько 300 кілометрів джунглів та пережити кілька запеклих сутичок з військами противника. Одна з груп навіть вийшла на територію Південного Китаю. Наприкінці квітня останні загони повернулися до Індії. З 3000 чоловік, які взяли участь в цьому рейді, повернулося тільки 2182. Незважаючи на втрати, операція довела, що війська, які діють в глибокому тилу і позбавлені нормального забезпечення, здатні вести успішні бойові дії за наявності більш-менш безперебійних поставок спорядження з повітря. На всьому 1600-кілометровому шляху шендити розчищали невеликі майданчики, на які приземлялися десантні планери та легкі літаки, що вивозили поранених і хворих. Проаналізувавши результати рейду, британське командування змінило своє скептичне ставлення та почало надавати всіляку підтримку шендитам. Копія рапорта про хід операції була відправлена до Лондону, де потрапила до прем'єр-міністра Великобританії сера Уінстона Черчилля та справила на нього неабияке враження.
командира шендитів викликали до генерального штабу, а в серпні 43-го під час Квебекської союзницької конференції Уінгейт докладно висвітлив свої плани великомасштабного розгортання частин спеціального призначення в тилу противника в Бірмі. Черчилль хотів вразити союзників, і йому це вдалося. Американці настільки захопились ідеями Уінгейта, що запропонували створити повітряне угруповання. Угруповання отримало назву «Перше авіаз'єднання спецпризначення», а його основним завданням була підтримка шендитів. Для Уінгейта конференція закінчилась більш ніж вдало. Йому присвоїли звання генерал-майора та наказали прийняти командування над великими силами шендитів, чисельність яких планувалося довести до 6 бригад. Структурно кожна бригада шендитів складалася з декількох колон. Штатна чисельність колони спочатку складала 306 чоловік, пізніше була доведена до 369. В розпорядженні кожної колони було близько 100 мулів для перевозки спорядження та припасів. Крім того, кожну колону супроводжував офіцер-авіанавідник, який наводив на цілі винищувачі-бомбардувальники та вибирав ділянки для скидання вантажів і прийому легких літаків авіаз'єднання. Авіаз'єднання шендитів складалося з 30 винищувачів-бомбардувальників «Мустанг Пі-51», 12 бомбардувальників «Мітчелл Бі-25», 25 транспортників «Дакота Сі-47» та близько 100 планерів «Вейко Сі-Джі-4А». Вони дозволяли частині шендитів діставатись до місця, уникаючи важкого пішого переходу крізь джунглі. Зброя та спорядження були штатні. Шендити не мали будь-яких спеціальних емблем чи знаків. Солдати носили форму тих піхотних повків або родів військ, з яких вони були рекрутовані. Єдиною відзнакою шендита від звичайного піхотинця був важкий мачете «Боло-3» американського виробництва, який носили в шкіряних піхвах поряд зі штиком. В ніч з 5 на 6 березня 44-го року почалася друга масова операція з проникнення в японський тил. За планом, 2000 шендитів просочувалися дрібними групами через лінію фронту, а ще 10 тисяч бійців планувалося перекинути на планерах і літаках на Бродвей та Пікаділі. Саме такі назви отримали передові аеродроми вторгнення, розташовані глибоко в тилу ворога. За планом, першими повинні були висадитись американські сапери для облаштування Бродвею та Пікаділі. Решту шендитів планувалося доставити планерами та дакотами. Однак початок десантної фази операції виявився невдалим. Перед самим вилітом Уінгейт отримав результати аерофотозйомки. На знимках було видно, що японці вбили на злітно-посадковій смузі Пікаділлі дерев'яні стовби. Через це було вирішено висаджувати весь перший ешелон на Бродвеї. Планери піднялись у повітря, але вдало приземлились не всі. Через сильні пориви вітру та перевантаження 9 планерів впали в районі аеродрому вторгнення, декілька розбились при посадці. Ще 5 планерів передчасно розчепились з буксирувальниками і сіли неподалік одного з японських штабів. Після короткого бою з охороною десантники змушені були відступити в джунглі. На щастя, японці розцінили цю помилку як невдалу спробу диверсійного рейду і не стали переслідувати англійців. Вдало приземлитись змогли лише 400 шендитів та планери з американськими саперами. Але злітно-посадова смуга Бродвея була вщент завалена уламками. Сапери не встигли її розчистити до підльоту наступної групи, тому основну хвилю десанту довелося повернути назад. Шендити зайняли кругову оборону, а сапери, вивантаживши малогабаритні бульдозери та катки, почали розчищати уламки та будувати нову смугу для посадки транспортних літаків. Саперам знадобилось всього кілька годин. За ніч на відновлений аеродром приземлилось 62 транспортника, а наступної ночі союзники облаштували ще один аеродром Чаурінгхі, куди протягом майже 2 діб перекидувалися вантажі та особовий склад. Взагалі за перші 6 ночей було переправлено 9052 бійці, 1183 мули, 175 поні та 242 тонни вантажів. На жаль, при цьому 121 шендит загинув. Серед них був і генерал Уінгейт. Загибель командира була трагедією, однак операція повинна була тривати. До кінця березня в тилу ворога вже знаходилось дві бригади шендитів у повному бойовому стані. З
запеклий бомбовий удар японців по Чаорінгхі був марним. Війська вже вийшли на завдання, а літаки повернулись на базу. В подальшому всі припаси під час рейду доставлялися по повітрю і скидалися на парашутах. Невдовзі навколо новоствореного базового опорного табору в Туліхале висіло стільки шовкових куполів на гілках дерев, що шиндити назвали табір «Білим містом». Наприкінці березня ще дві бригади шиндитів було застосовано для участі в наступі на НДУ, де знаходилося близько 18 тисяч японських солдат. Перша спроба штурму Індаура виявилась невдалою. Японці відкинули шиндитів назад до базового табору та спробували взяти його штурмом. Грамотно продумана система оборони табору у взаємодії зі штурмовою авіацією змусила їх відступити, зазнавши важких втрат. Біле місто було залишено лише 9 травня у зв'язку зі зміною стратегічних цілей операції. Після декількох місяців боїв серед джунглів і гір, 26 червня шиндити взяли місто Могаун, важливий японський опорний пункт у Бірмі. 30 липня шиндити спробували звільнити ще одне стратегічно важливе місто М'їчіну. Японці почали відступати, але остаточно в руки союзників це місто потрапило лише 5 березня 1945 року. З падінням цих двох баз противник почав загальний відступ, що не зупинявся до самого кінця війни. В середині серпня шиндитів почали перебрасувати назад до Індії. За час операції, яка тривала 5 місяців, вони втратили 1000 вбитими та 2800 пораненими. Ще близько 6 тисяч бійців захворіли тропічними захворюваннями. Втрати японців склали понад 5 тисяч солдат. До моменту повернення шиндитів до Індії хід війни в Бірмі змінився. Японці почали відступати, залишалось лише очистити територію від залишків японських військ. З початком наступу союзників шиндитів розформували. При наближенні до останнього опорного пункту японців їх досвід вже був не потрібен. This is goodbye.